Я записую. Зараз ми будемо в'язати вузол. Цей вузол називається напівпровідник. Напівпровідник – хороший вузол для того, щоб мати якийсь певний штопор на мотузку. А це верхня буде? Нижня. Нижня планка? Ух ти йо! Напівпровідник ми в'яжемо для в'язання системи, яка називається поліспас. Метод поліспасу, яким зав'язуємо і натягуємо переправу. Почекай, натягни. Для того, щоб краще зав'язати, треба два рази обв'язати тут дерево. Це для того, щоб поліспас назад не розв'язувався. Тут основне правильно зав'язати, щоб не було перехльостів. Міш, це ж ми тоді 4-3 в'язали. Що не можна нічого зробити. Що, нам Рома тоді поміг, я цим? Ну, то йти далі. І обов'язково ми маємо замущувати карабін. Дивіться, щоб саме, щоб не було перехльостів. Щоб мотузки не було перехльостів. Для того ми маємо адекватно, нормально його зав'язати. Так, тепер починаємо натягувати. Для цього найкраще можна вибрати двоє людей достатньо, щоб натягнути. Хорошо. Дерево гнеть, алло. А ну ще раз і. Міша, а ну все. І раз, і раз, і раз. Для цього, щоб хорошо натягнути, ми маємо його і зав'язати. Зав'язується таким вузлом, який називається штик. Ого, я такого не знав. Зав'язується як мінімум 3 мотка, щоб мотузок мав. І не навіть 4, щоб не розв'язатися. Все.